Перше, це у нас сьогодні теплопостачання нашого міста, централізоване теплопостачання поступає у всі оселі нашого міста. Вчора було питання там по двом будинкам по вулиці Павлова, але питання вже вчора вирішилося. Там приватний постачальник теплової енергії, але поговорили з приватним постачальником, вже на Павлова 40-42, вчора подано теплоносій. Якщо у когось не поданий теплоносій, ще раз чергово звертаюся, там, звертайтесь до своїх обслуговуючих кооперативів або голів ОСББ, якщо у когось вдома там холодні батареї, тому що у нас всі котельні по місту працюють. Було запитання з приводу того, що на вулиці Жевській теплі батареї, чи буде додаватися температура з пониженням температурного режиму на вулиці. Звичайно, буде, сьогодні котельні працюють в графіку в тепловому режимі, який затверджений відповідними наказами Мінрегіону. І при пониженні температури зовнішньої обов'язково буде додаватися температура теплоносія і буде збільшуватись температура в оселях відповідно. Поривів у нас поки що, слава Богу, немає на трасах теплопостачання. По водопостачанню вода подається цілодобово, можливо, в деяких мікрорайонах технічні перерви, але на сьогодні, на ранок, поривів у нас немає, вода подається цілодобово на всі об'єкти життєдіяльності, всі квартири, житлові будинки нашого міста. По вивезенню твердих побутових відходів, роботі СКП «Комунальник», також згідно графіку все працює у нас, вивозяться тверді побутові відходи. В зв'язку із великою кількістю рослинності, листя, осінній період, комунальник відпрацював, сьогодні вже більшість, частина сміття вивезена, більша частина сміття, скажімо так, вивезена на полігон і прибрана з території міста. Щодо усунення аварійної ямковості, ну, ми всі ми бачимо погодні умови. Позавчора вже бригада СКП «Комунальник», яка усувала аварійну ямковість, завершила в цьому сезоні усувати аварійну ямковість. Тому запитання з приводу аварійної ямковості усунення по вулиці Віри Гордієнко, по вулиці Шміта, по вулиці Захисників України в цьому році вже продовжуватись не буде. У нас з настанням весни буде відновлена робота працівників СКП «Комунальник» по усуненню аварійної ямковості. Вже в наступному році, я думаю, що ми обов'язково повернемося до цих вулиць і відремонтуємо ці вулиці, які зазначені були, які люди писали під прямим ефіром. З приводу зовнішнього освітлення, освітлення в нас працює згідно графіку. Зараз ми переходимо в зимовий режим, поступово перемикаємо і переключаємо мікрорайони міста. Було запитання по вулиці 28 червня. Слушне запитання з приводу освітлення. Два ліхтаря не горить. Ну, мені особисто, я це не знав. Чому вимовчали півтора роки? Обов'язково цю заявку передамо управлінню житлово-комунального господарства СКП «Комунальник». Я думаю, вона буде виконана, буде усунута. Було запитання з приводу освітлення мікрорайону Кут, вулиця Орєшкова, Мінська і так далі, як людина написала, ну, відправимо управління житлово-комунального господарства, відпрацюємо ці вулиці мікрорайону Кут, де немає зовнішнього освітлення, можливо, десь перегоріли ліхтарі, але мікрорайон Кут ми в цьому році, здається, відновили, не відновили, а зробили зовнішнє освітлення на деяких вулицях, але в даному мікрорайоні найбільше вулиць не освітлюється по зовнішньому освітленню. Я думаю, ця робота буде продовжена і ми обов'язково це зробимо. Вчора запланували з керівником СКП «Комунальник» роботу в зимовий період, те, що я людям обіцяв, і ми обов'язково зробимо в мікрорайоні Кут розчищення чагарників, заростей, які ведуть до залізниці. Обов'язково в зимовий період ми цю роботу проведемо і обов'язково зробимо. Коротко у мене все, далі готовий відповідати на запитання. З приводу грейдерування вулиць, грейдер працює, грейдер наявний, грейдер не зламаний, скажімо так, але в зв'язку, знову ж таки, з погодніми умовами, оскільки стоять калюжі на дорогах, грейдер не виїздить, тому що волога. Чекаємо, щоб трохи підсохло, знаємо і обов'язково приймемо в роботу і вулицю Василя Стуса, вулицю Віри Гордієнко, вулицю Ржевська. Це ті вулиці, які не мають асфальтобетонного покриття, на яких постійно працює грейдер. Обов'язково візьмемо в роботу і при настанні погодних умов сприятливих, тому що зараз грейдер виїде, просто поганяє калюжі по дорозі і результат буде ще гірший, тому що підніме тільки багно. Тому чекаємо сприятливих погодних умов, обов'язково це все зробимо. З приводу вулиці Любомирської було запитання, приймається запитання благоустрою, скажімо так, вулиці Любомирської. Історично
давно вже на моїй пам'яті, скільки я в Смілі проживаю, це вулиця в жахливому стані. Там це пов'язано з роботою і нашого водопровідно-каналізаційного господарства, тому що вона була перерита, там проходить по цій вулиці каналізаційний колектор. Відновити, можливо, там на наступний рік і заплануємо підсипку даної вулиці, тому що асфальтобетонне покриття ми не зможемо, вона потребує капітального ремонту, дана вулиця, але підсипати щепеневим, піщано-щебеневою сумішу в наступному році обов'язково заплануємо. Якщо ваша ласка, будь ласка, напишіть заявку в управління житлово-комунального господарства, щоб ми спланували графік на наступний рік по щебеневим вулицям, ремонту щебеневих вулиць на наступний рік, зокрема, і вулицю Любомирську, колишню Мікояна. Запитання з приводу транспортних засобів, приватних, які паркуються біля дитячого садочку номер 26, вибачте мене, не буду я їх перепарковувати. Паркуються транспортні засоби, приватні авто паркуються, багато їх паркується і в центрі. Якщо вони вам заважають там або заїжджають на вашу територію, зверніться в поліцію, нехай поліція відреагує, але ганяти транспортні засоби або міська рада, або працівники виконавчого комітету, на жаль, не буде. Дуже багато запитань з приводу лежачих поліцейських по місту, особливо на тих вулицях, які ми відремонтували, і в тому числі вулиця Незалежності. Дійсно, є така проблема, особливо в такий період. Зараз вже о 16:30 вже темно, о 17:00 люди повертаються з роботи, тому багато в нас стається і ДТП. На даних вулицях, якщо ви замітили, зокрема по вулиці Незалежності, ми замінили зовнішнє освітлення на більш потужне, воно стало більш яскраве, більш, скажімо так, видно вже і пішоходів, але звертаюсь до всіх водіїв дотриматись правил дорожнього руху, звертаюсь до всіх велосипедистів дотриматись правил дорожнього руху, а також елементів світловідбивальних, як на велосипедах, так і на одягу, і звертаюсь, звичайно, до всіх пішоходів. Будь ласка, проходьте, переходьте по пішохідним переходам. Щодо лежачих поліцейських на вулиці Захисників України, я вчергове хочу повторитися, не можемо ми все місто перетворити на лежачі поліцейські, зокрема, вулицю Незалежності, вулицю Захисників України, ті вулиці, які ми відремонтували, тому в мене звернення до всіх водіїв дотриматись контролю швидкості. Якщо ви його не знаєте, я нагадаю, що у нас продовжується робота по встановленню камер безпечного міста. Звертаюсь, зокрема, до всіх мешканців нашого міста. Сьогодні вона працює в тестовому режимі. Сьогодні ми бачимо всі на камерах стихійні сміттєзвалища, які у нас є по вулиці Комунарській, колишній, це вулиця Трипільська, по вулиці Уманській, по вулиці Соборній. Зараз ми просто фіксуємо і не притягуємо людей до відповідальності. Тільки ми запрацюємо офіційно система «Безпечне місто», вона з розпознаванням у нас йде як номерних знаків автомобілів, ті люди, які на машинах вивозять сміття не встановлені місця, так і з розпізнаванням облич. Звичайно, ми будемо це все публікувати в засобах масової інформації, будемо подавати до поліції, будемо притягувати до адміністративної відповідальності, тому звертаюсь до всіх, що вивезення твердих побутових відходів у нас відбувається щотижня в квартальних комітетах по графіку. Ви можете в кварткомі своїх дізнатися графік вивезення твердих побутових відходів. Не створюйте стихійні сміттєзвалища на вулицях. У нас є сміттєві майданчики, звичайно, вони не обладнані для збору великогабаритних відходів, вони не обладнані для збору рослинності, але СКП «Комунальність» згідно графіку постійно вивозить. Тому сміття, будь ласка, виносьте згідно графіків квартальних комітетів або вивозьте у відведені місця контейнерні майданчики або безпосередньо на сміттєзвалище. Сьогодні я при об'їзді міста наблюдаю таку картину, що людина просто 10 шин вивезла на контейнерний майданчик, гарно, красиво зложила, це біля гуртожитку технікуму. Я розумію, що вони, можливо, заважали там в гаражі, але це можна організувати все на сміттєзвалище, вивезти, тому що це робота наших людей, тому бережімо роботу людей. Резонансне питання про алею на Богдана, чи буде вона завершена, адже там теж нічого, багнюка. Дивіться, на сьогоднішній день роботи тривають, у нас до кінця року залишилося ще півтора місяці, обов'язково роботи будуть продовжуватись, укладання тротуарної плитки згідно державних будівельних норм дозволяється і в, скажімо так, і в мінусову температуру. Звичайно, мені шкода ту роботу, яка є, але ви бачите погодні умови, у нас один день
немає дощу, на інший день пішов дощ, все розмило, але роботи продовжуються. Я сподіваюся, я впевнений в тому, що ми роботи завершимо. Єдине, що не завершимо повністю роботи з благоустрою, з висадкою дерев, кущів, ті, що ми планували. Можливо, ці роботи неможливо, а точно перенесуться на наступний рік. Але укладання тротуарної плитки, установлення освітлення, встановлення лавок обов'язково ми зробимо в цьому році. На Богдана чи буде там злив води, бо наразі стоять океани після дощу і бруківку, пишуть, кладуть прямо в калюжі. Як ви вважаєте, чи це нормально? Ненормально, якщо кладуть в калюжі. Якщо океани стоять, я бачу, де ті океани стоять в клумбах, в майбутніх, які плануються. Дійсно, там іде пониження. Якщо ми покладемо бруківку і все вирівняємо, будуть стоки зроблені води обов'язково. Якщо стоків не буде, підрядник буде переробляти ці роботи, але стоки води обов'язково плануються, тому що не можуть потім по бруківці стояти калюжі. На сьогоднішній день незакінчену роботу приймати ми не будемо. Вона ще не закінчена, тому я обов'язково будемо контролювати ці процеси. Бо кожен день працюють там люди, звичайно, можливо, не так, як би того хотілося нам, не так швидко, як вам, так і мені. Повірте мені, я також щодня там перебуваю на цьому об'єкті, щодня контролюю цей процес, щодня спілкуюся з підрядником, щодня з підрядником спілкуємося жорстко і відверто, але хочеться доробити ту роботу, яка розпочата, залишилася і по вулиці проїзду між вулицею Богдана Хмельницького та вулицею Громова колишньою. Ми там продовжуємо роботи. Не завершені в нас ще повністю роботи по вулиці Захисників України. Це, зокрема, місток там недороблений, недороблені перила на містку, огороджувальні прилади не встановлені, сам місток ще недороблений. Ми обов'язково це все будемо робити. Крім того, у нас вулиця Мічуріна ще в роботі знаходиться. Це поточно середній ремонт асфальтобетонного покриття. Речі, забув відповісти на запитання. Людина стала запитання з приводу міні-котелень. Знаходиться в нас ця робота. Ми тісно співпрацюємо з нашим профільним міністерством. Сьогодні не хочу, скажімо так, щось говорити. Дай Бог, у нас все вдасться. Є великі сподівання, що в цьому році все ж таки державний бюджет нам виділить частину коштів. Частина коштів буде це міського бюджету, тому що там близько 57 мільйонів гривень вартує будівництво цих модульних котелень. Ми самі просто не потягнемо ці кошти. Якщо держава нам виділить, в наступному році ми обов'язково зробимо ці дві модульні котельні і назавжди забудемо про страшний сон 25-ї котельні, яка побудована ще в 70-х роках минулого століття. З приводу волонтерського руху, надання гуманітарної допомоги, надання допомоги Збройним силам України, я хочу щиро подякувати підприємцям міста, я хочу подякувати всім мешканцям міста, які долучилися. Безпосередньо на цьому тижні ми передали вже 3 автівки для підтримки Збройних сил України. Список підприємців я вчора опублікував в нашому телеграм-каналі. Я щиро дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Я щиро дякую, що ми живемо, Збройним Силам України дякую, що ми живемо в безпечному, мирному на сьогоднішній день місті. Тому не втомлюємося допомагати. Звичайно, хлопців дуже багато потреб, але наголошую, що якісь там популістичні акції, піар-акції про те, що міська рада не допомагає, або хтось не допомагає. Всі прекрасно командири військових частин знають порядок звернення до міської ради, до виконавчого комітету про надання благодійної, гуманітарної або іншої допомоги за рахунок благодійних фондів, за рахунок коштів міського бюджету. Просто лист від руки, допоможіть комусь там, ми це не приймаємо, тому що нам законодавство не дозволяє. А ті листи, які насилаються безпосередньо, для прикладу, я покажу такого листа, за підписом командира військової частини, ми обов'язково беремо його в роботу і обов'язково будемо допомагати чи то під купівлі «Мавіка», чи то в купівлі квадрокоптера, чи то в купівлі автівки. Нагадаю, що більше 40 автівок вже куплено за кошти міської ради. Більше 10, напевно, може й 15 автівок за кошти підприємців міста, за кошти небайдужих містян. Дуже багато потреб сьогодні є. Сьогодні в мене там дві людини були зранку, які я приймав, які безпосередньо вболівають і переживають за своїх синів, за своїх чоловіків, які потребують сьогодні там автівки повнопривідні, тому що ви бачите, яка погодні умови.
хлопці сьогодні по Богнюці повинні їздити і робити свою роботу, нищити ворога. Тому я дякую всім, хто долучається, дякую Збройним силам України. І вже в наступному році, ви знаєте, всі прекрасно зміни до бюджетного законодавства, то, що проголосувала Верховна Рада, зміни до бюджетного кодексу, зміни до закону України про державний бюджет на 2024 рік, грошове забезпечення з військовослужбовців, які сплачувалося частково до місцевого бюджету, частково до обласного, частково до державного бюджету. З 2024 року і з 1 жовтня 2023 року 100% буде сплачуватися до державного бюджету. Звичайно, міський бюджет втрачає колосальну суму коштів, я скажу так. Крім того, законом про державний бюджет України передбачено, що ми не зможемо використовувати кошти вільного залишку, які були зароблені в 2023 році на якісь роботи з благоустрою або ще щось. Тому в цьому році те, що ми зробимо, те, що ми доробимо, а в наступному році вже ті кошти і навіть та допомога, які ми допомагали військовослужбовцям, це надання субвенцій військовим частинам. Я наголошу, що ми близько 40 мільйонів гривень вже допомогли Збройним силам України за кошти міського бюджету. Я не рахую благодійні кошти, не рахую підприємців, не рахую там кошти працівників виконавчого комітету і всі інші. Це тільки кошти міського бюджету. То в наступному році грошове забезпечення 100% переходить до державного бюджету, воно буде розподілятися Міністерством оборони, частково на закупівлю дронів, частково на виготовлення артилерійських снарядів і систем, і частково буде залишатися в тих підрозділах, військових частинах, які будуть сплачувати, зокрема, це грошове забезпечення, податок з доходу фізичних громадян, зокрема, військовослужбовців, тому до міського бюджету ці кошти надходити не будуть. Всі кошти на перемогу, і ми їх, звичайно, і відверто витрачати не зможемо. Ми втрачаємо, наголошу ще раз, колосальну суму коштів в міському бюджеті, тому про якийсь розвиток там або ще щось ми говорити не будемо. І, ну, сьогодні чекаємо роз'яснень від Мінфіна, чекаємо доведення показників для того, щоб сформувати, спланувати свій бюджет, бюджет Смілянської територіальної громади на 2024 рік. Наступного тижня ми починаємо цю роботу з фінансовим управлінням, з розпорядниками коштів, спочатку по доходам, потім по видаткам. Я думаю, в грудні місяці ми обов'язково затвердимо наш головний фінансовий документ на наступний рік, 2024, з усіма показниками. Сьогодні говорити ще зарано, які будуть ті показники. Щиро дякую всім смілянам, дякую Збройним силам України, дякую хлопцям, дівчатам, силам оборони нашим, що бережуть спокій і мир в нашому місті. Бажаю всім успіхів, перемоги якнайскоріше, впевнений в перемозі. Слава Україні!